Мене звати Маша, і мені 15. Це історія про нейробіологію, математику, зоологію та мрії. Науковиці, на яких я так хочу бути схожою. Наче по відбитках пальців я впізнаю китів за хвостами. Кожен хвіст має візерунок, не схожий на жоден інший. Ці велетні можуть розповісти нам чимало таємниць океану. Це зелена лампочка. Означає, що йде запис. Можна запускати. Мене звуть Оксана Савенко. Я науковиця. І я перша жінка, яка вдруге взяла участь в цілорічній українській антарктичній експедиції на науковій станції «Академік Вернадський». Так сталося, що в нашій експедиції я єдина жінка, але я переконана, що це лише початок. Все життя я вивчаю морських ссавців. Моя місія на станції – впровадження і виконання комплексних досліджень китів та тюленів. Це вже 8-й морський леопард на цьому тижні. Мені пощастило, адже понад 20 років жінок не включали до складу експедицій, пояснюючи це різними причинами. І вся їх суть зводилась до простого ствердження – жінкам не місце в Антарктиді. Але зараз це змінилось завдяки появі відкритого конкурсу. Я переконана, дослідження мають виконувати професіонали, незалежно від того, чоловіки вони чи жінки. Як ти там? Як погода? У мене все чудово, але я трохи сумую, тому що найближчим часом не вдасться вийти в океан до китів. Насувається шторм. І це також означає, що можуть виникнути проблеми зі зв'язком. В Антарктиді погода визначає майже усе. А покажи, будь ласка, станцію навколо. Наша станція має багату історію. Вона наче музей полярних досліджень, адже вона пам'ятає десятиліття натхненної праці багатьох британських та українських фахівців. А як це виглядає? Це одна з наших лабораторій. Тут я за допомогою спеціальних помп фільтрую зразки морської води, щоб виділити з них ДНК китів, тюленів та об'єктів їх живлення. Застосування методу отримання ДНК з довкілля дозволяє нам дослідити популяційну структуру, генетику, живлення та розподіл морських ссавців. Слухай, як це взагалі жити та працювати в іншій частині світу, в Антарктиді, на станції «Академік Вернадський»? З першого свого візиту на станцію я почуваюся тут як вдома. Наша станція хоч і старенька, але дуже затишна і комфортна. Дні тут, як не дивно, зовсім не схожі один на одний, бо природа постійно змінюється. Мій графік роботи різниться в залежності від пори року, а час тут виміряється скоріш місяцями та тижнями, тому що він не плине, він летить. Але окрім наукових досліджень, як і усі, я маю побутові обов'язки та виконую роботи з підтримки життєдіяльності станції. Раніше побут був набагато складнішим, і українські полярники знаходились в значно більшій ізоляції, ніж тепер. Чекаємо на китів. До речі, там щось бачили. З ким ти працюєш? Я працюю у складі 26-ї української антарктичної експедиції. Разом зі мною геофізики та метеорологи, інженери та механіки, кухар, док і, звісно, мої колеги-біологи.
В складі зимівлі вперше працює одночасно 3 біологів. Це мої колеги Антон та Вадим. І ми команда. Усі ми дуже відрізняємось не тільки за фахом або статтю. Ми перш за все різні люди. Але ми натхненно працюємо пліч-опліч, маючи велику спільну справу. Стараємось, будемо робити все для розвитку української науки, щоб вона була значущою для усього світу. Розкажи, а де ще ти була? Моя перша морська експедиція відбувалася в Криму. Там я вперше побачила дельфінів і почала їх дослідження. Потім було Біле море. Там ми вивчали білуг. На Курильських островах я декілька років поспіль приймала участь у дослідженнях північних морських левів, а також шукала китів вздовж узбережжя Курил, Камчатки і Командорських островів. 2 літніх сезони поспіль я провела на Сахаліні. Наш міжнародний проєкт було присвячено вивченню сірих китів. Кити приплили прямо к лодці. Проте весь цей час, при першій нагоді, я поверталась в Крим, щоб знов і знов зустрічати моїх улюблених дельфінів. Як почалась твоя головна експедиція? Мені здається, що моя головна експедиція ще не почалася. Але я точно знаю, що вона стане для мене справжнім професійним іспитом, який вимагатиме від мене усіх моїх сил, навичок, знань та витримки. Це вершина нашого острову, і тут я виконую спостереження за китами. Проте моя перша експедиція відбулася ще під час шкільних років, разом з гуртком юних екологів. Тоді я захопилася польовою зоологією і зрозуміла, що це може стати невід'ємною частиною мого життя. Також я була юнаткою в Київському зоопарку. Там я навчилася спостерігати за тваринами і почала мріяти про зустрічі з ними у дикій природі. Питання з вибором факультету університету у мене не стояло. Я мала стати біологом. Але оскільки в університеті я обрала для себе складний об'єкт досліджень, мені було важко знайти підтримку та можливості. І щоб досягти результату, знадобилося багато часу. А от скажи мені, ти завжди хотіла стати науковицею? Так, звичайно, я завжди про це мріяла. Особливо прагнула виконувати дослідження саме у полярних регіонах. Лунка, яку зробили і активно використовують тюлені, оптимальне місце для відбору води з метою виділення їх ДНК. А як це бути жінкою в науці? Гадаю, що по відчуттям це так само, як бути чоловіком у науці. Але я обрала доволі консервативну сферу, в якій жінці поки дещо складніше досягти успіху. Антон, Оксані. Бачив тюленів по дорозі? Ні, тюлені не бачу. Що дає тобі сил не зупинятись? Захоплення своєю справою, адже робота на станції для мене немов життя у власній мрії. Чому варто завжди пливти за обрій? Варто це робити, якщо за обрієм знаходиться твоя мрія. В такому випадку тобі неодмінно вистачить натхнення і сил. Головне не розчаруватися і не зупинитися, коли потрапиш у шторм чи штиль. Зараз я працюю саме в тому місці, в якому завжди мріяла працювати – в Антарктиді, на нашій українській антарктичній станції. Але мій шлях не був простим. Що це був за шлях? В університеті викладачі, які працювали на станції «Академік Вернадський», не заохочували нас, студенток, навіть мріяти про роботу в Антарктиді. Тоді я вирішила отримати необхідні навички і знання, приймаючи участь в експедиціях в різних регіонах нашої планети. Зрештою, цей досвід і привів мене на станцію. Я би дуже хотіла, щоб мій приклад надихнув тебе та інших дівчат втілювати свої мрії в життя.